Моторошні кадри зі Сполучених Штатів. Там оговтується від торнадо, що пронісся півднем країни. У місті Гарленді, це штат Техас, вітер не просто позривав дахи з будівель. Стихія перетворила домівки буквально на купи мотлоху. Загиблих понад 40. Десятки людей поранено у власних оселях. Домівки, що встояли, залишилися без води і електрики. А північ Англії страждає від найстрашнішої за останні 70 років повені. Лише за добу там випала місячна норма опадів. Річки вийшли з берегів, зносячи все на своєму шляху. У графстві Ланкаширі під натиском води завалився 200-річний будинок – місцева пам'ятка архітектури. Вулиці Людські у селі затопило вщерть, багато автомобілістів застрягло в воді, рятувальники пересуваються на човна. У нас в підвалі повно води. Не знаю, скільки потрібно часу, аби з цим впоратися. Давно я не бачив такого лиха. На півночі і заході країни діє найвищий червоний рівень небезпеки. Понад 1000 місцевих евакуювали.